Надо завязывать жить по понятиям и начинать жить по правилам. Только правила эти должны быть писаны нами же. Добрый день, Петр Иванович. Витаю вас. Что-то есть свеженькое, интересное? На телевизии колись говорила одна ведуча, смажені новини. Да. Ну, ви знаєте, стоїмо біля такої кухні, сесійна зала обласної ради полтавської. Ви знаєте, тут часом смажаться такі новини, що іноді не лізуть у горло. Ну, будемо оптимістами, будемо працювати і жити далі. Серед новин природоохоронних на тепер, на зараз, ну, є дві новини, такі, знаєте, пожарні, горячі новини. От, серед них, звісно, такі негуманні, якщо бажаєте, можемо зупинитися. Якщо можна. Ну, перше, щоб не забирати у вас ефірні і інтернетський час, я хотів би особисто, як мисливець із 40-річним стажем, значить, я хотів би звернутися до мисливців товариства Кречет. Товариство Кречет, це Полтавський, Санжарський район. До всіх мисливців без винятку. Значить, вони попадають зараз, не по своїй вині зовсім, вони попадають зараз на страшний прес. Їх так само завойовують, як завойовували незаконно другі території. От, і я хотів би до них звернутися, просто розказати, що їх в таких умовах чекає. Ну, як завжди, стекловолоконна оптика, спутники, так само і Яковенко, ваш покірний слуга, буде називати речі своїми іменами. Значить, знову содрогається земля, знову землетрясіння, урагани, пав Подоляка і особисто керівник. Значить, ви ж знаєте, що до вас їздять парламентарі і говорять, що все договорено, вже все, вже розторгнуті договори з Кречетом там, і так далі, і тому подобне. І тепер буде Подоляка, тепер буде звір, тепер буде... Ну, одними словами, беруть за глотку тими фікціями, якими вони брали вже два райони до цього. Ну, наприклад, буде звір, вже наїлися звіря у Диканському районі. А я хотів би просто звернутися як до людей, щоб вони мали на увазі, що їх чекає. Значить... Вважаю, що не придали важливості уваги колектив Кречету, колектив мисливців, уваги події, яка відбулася у січні місяці, коли колишній браколига, браконьєр цього господарства, Кречет, якого вигнали і приютив Подоляка в себе директором мисливського господарства, просто взяв і привіз кишки оленячі, незаконно вбитого оленя в Диканському районі, засохувати балки. От. Привіз і розвісив на деревах, іначе там устраювати якісь переобліки тварин, там таке виступає як знаток цієї справи. В Раду приніс лист, давайте розторгнемо договори, заберемо у них угіддя. Ну, це отаке. Це, якщо вас це не насторожило, такий шах, то це, я вам скажу, дуже серйозний діагноз. Це предісторія була, звісно, тяжеліша для всіх сімей, для вас, як людей і так далі. Значить, що у вас буде, я так полагаю, воно не повинно відрізнятися від Диканського району. Ви будете йти по землі, зупиниться якийсь луноход, відкіля вивалиться керівник або власник ПАФ і скаже, що ви на моїй території. Та ні, ну до посадки ще ж кілометр, ми ніяк не на твоїй території. Він вихватив у вас карабін і розіб'є його об пеньок. Оце до цього готуйтесь. То, що потім у вас там в Києві скажуть, що а ну-ка, немедленно пойди і звініться, купи їх два, він це зробить потім. Але зразу він його поб'є. Так от готуйте свою зброю до того, що новий власник угідь або користувач, буде правильно говорити.
він буде бити ваші ружі об ставу. Потім, якщо ви надумаєте на який-небудь ставок піти у день рибака з'їсти баранячу ногу з'їсти, то прилетить охорона і прилетить з райвідділу повністю маски-шоу, і будуть вас там чуть ли не тягти непонятно куди, а ви спитаєте, а чого ви приїхали? Тут що, хтось порушує громадський порядок? Ні, а чого ви? Та ви розумієте, нам бензин там дають в ПАФі, ми повинні виїжджати. А куди виїжджати? Ну, вони потоптались, розвернулись та й поїхали. А представник безпеки, начальник безпеки, говорить, я дзвоню, мені дзвонять, я говорю, так спитайте взагалі, чий він є той ставок. Та він наш, так покажіть хоча б копію договору. Копію договору ніхто не показує, а кажуть, де я вам її у неділю візьму. Давайте завтра, хоч і вам зроблю таких копій кучу. Оці брехні, які виливаються з отих ротів, вони дратують уже область і сотрясають всякі мені законності. Це взагалі, це кошмар, це, я не знаю, як навіть передати. Я потім узнаю, а там тільки дозвіл на виготовлення технічної документації. Уже там віселиці стоять, що туди не мають права люди, які живуть прямо в береговій зоні з дітьми і з внуками піти половити ту рибу. Потім буде у вас там перед вашими очима буде безконтрольний вій. Ви готуйтесь до того, що буде безконтрольний відстріл тварин. Значить, контролювати цей момент ніхто не буде, тому що 10-11 там губернатору впаде ранених кабану, які пищатимуть з перебитими ногами, там ще будуть їх собаками заганяти до кучі. Чи як там діло буде обстояти, оце на таке ви будете дивитися. Почому вам страшно должно стати, я так думаю? Потому що не гаситься ні одна ліцензія во время от таких охот, от таких розгульних охот, які закінчуються жареними фазанами. Голодаючі виїжджають туди. Вот. Значить, ну, а безконтрольний відстріл робиться тоді, коли безконтрольно вони ж поширюються, а потім зариваються по півсотні, будемо показувати мировій, представителям мірової організації торговлі, де воно закопано. В двох містах. Будемо вже показувати, ну, в течение двох років знайдуть те, що ми підозріваємо. А безконтрольна дика тварина, як переносчик, так це все, це болезні, у вас в домі спалять сарай, спалять свині, і будете без сала, без хліба і без м'яса. Значить, оце така ситуація. Значить, потім він буде насилати на когось із невигодних людей, він буде насилати розрішительну систему. Везде розповсюджуються мислі, що я з начальником, я з замом начальника УВД по розрішенню, і я там в курсі діла. Приїжджає дільничний інспектор з диканьки до мисливця. От порушення, що тебе сина ружьо і твоє ружьо стоїть в одному металічному ящику. Видумує прецедент. Так давайте підпиши, я тобі мало штрафу дам, але через суд. Бо так заберу ружьё. Налякав якогось селянина, взяв, составив протокол. Совершенно незаконний. Потягли того в суд, той заплатив усі гроші. Вот. І закінчилось тим, що, оказується, ні в одному приказі такого порушення немає і бить не може. Взагалі, ну, не може такого бити порушення. Якщо живуть, проживають в одному поміщенні, батько і син, і треба два ружья і два ящика, такого не бувало. Людина вийшла і каже, та нічого страшного, мене дуже не обиділи. Сільпозугоддя його рядом. Оце все те, що я витратив, я йому зроблю збитки ровно в три рази більше. А я в шутку говорю, а чого три? От я так собі рішив. І той не добере урожай ровно в три рази, як він оце мені організував от эту штуку. Тому що спрашую дільничного, каже чоловік, а чоловік каже, ну ти ж знаєш, відкіля послали, ти ж знаєш, хто нас содержить. Кошмар, просто кошмар. Значить, я думаю, що та чума, яка була підтверджена, хай вони її називають там любими фікціями, в Діканьки вона є, ну, перенесли трохи очаг. От. Я думаю, що урожай все покаже. Хай наповняється у жовтневому елеватор, я думаю, що все буде в повному порядку. Десь воно вилізе і лопне Держпродспоживслужба, покриваючи собою, як барон Мюнхгаузен закривав дірку в кораблі. Так у них номер этот не пройде. Я думаю, ось після оцих жнив. Вот. Значить, єгеря, ну як ви бачите, по 1.20 ростом, это те, які навчились на фоні свого руководителя розмовляти. Вони будуть з вами казати, що та ви хоч там
хоч шкуру себе зніміть. Вам сказали, що буде так, так і все. Мене що вбиває, вже все договорено. І завжди, коли вони так говорять, все це підтверджується. Заходжу в адміністрацію, да-да, готуються. Кому? А там нету претендентів. Як це нету там претендентів? Я чув, що там претенденти є. Як це так? І от тепер наблюдайте, лежачи на печі, або стоячи у дворі, або взявшись за вила, наблюдайте, як без вашого погодження, без вашого дозволу на те, як власників земельних ділянок, хтось буде ними розпоряджатися. Ось ви подивитесь, тому що прецеденти такі є в Діканському районі. Там і мертві погоджували, і, кстати говоря, не виграв ні одного суда. І природно-заповідний фонд прямо в нього в мисливських угіддях, там стріляти можна чуть ли не по пам'ятникам і по пам'яткам природи. Там це кошмар із кошмаров. Я говорю, такого робити не можна. Рада закриває очі, голови комісії говорять, ну ми ж не мінти. Так цього не можна робити, це фікція. І от коли звертались до суду, то зовсім ні одного подоляка суда не виграв. А тепер, я думаю, якщо я чув, так як я чув, їздив по селах Полтавського району, там понизу, я чув, що собирають по-серйозному, собирають громади для того, щоб крутити на сходках ОТГ назад, то я думаю, що нехай воно виходить тепер і на Верховну Раду, і куди угодно, яка призначає вибори. Вот такі формування політичні. Так що оце отака ситуація. Я думаю, що це буде добре. Тут хоч нехай він не все йому буде договорено. Тому що люди там настроєні нормально, не пройшли там фейки. Ці номера вже не проходять навіть по діканьки. Він казав, що будете в мене єгерями робити, будете получати. Да, взяли на роботу на 2 тижні, вигнали через 2 тижні. Так що це почерк видно одразу. Так от, щоб знали далі. Значить, тепер, по прошествії 5 років, він звертається до керівника сільхозпідприємства, яке тепер просить погодити, наприклад, Надєждинську сільську раду. Ви собі можете уявити, сільську раду просить після 5 років користування, він просить погодити мисливські угіддя. Ну так це добре, він суне якраз свою голову на судебні віси. Хай тепер попробує отам зборище лідерів, кафе «Лідер» в Шишаках, і Жилін в тому числі, нехай ті лідери зараз попробують погодити йому те на 15 років, якщо вони ними мають право користуватися, 3-5 осталось там, 2 може роки, хай попробують йому погодити. А треба жорстко по закону на 15 років, не менше 3000 гектарів і не менше, ніж на 15 років. Оце таке хочу обминути. На год взяти, та ми потім договоримося, мелять таку єресь. Людей практично не вважають зовсім ні за грязюку. Значить, таке враження, колись одна людина прямо з адміністрації, службовець, не буду, звісно, називати його фамілію, каже, у мене таке впечатлення, що у подоляки там своє государство, він печатає свої гроші, у нього своя політика, свій флаг, свій герб і так далі. Я говорю, та то ви ж його воспитуєте так, що він тут прикормив 2-3 чоловіка і все, і це він витанцовує і витворяє такі дикості на всю Україну. Хорошо, що там погодились з прошлим матеріалом, що тепер воно буде в сітях на українському рівні. Вот. Значить, все, вже балакати про старі суди ми не будемо, тому що подаються вже, конкретно подаються на неділі, просто подаються позова, хай попробує він себе в Діканьки відкрити сезон. Тому що незаконний, тому що відстріл за 5 років тварин, за які вони відчитались, і на незаконних територіях, за це державі, Державному мисливському фонду, відшкодовуються збитки. От тепер нехай торохтять, як вони всі говорять, унижають. Вони совершенно безкомпромісні і вони унижають людей. Коли їм говорять, що треба знайти якийсь консенсус, треба сісти за стол, треба щось говорити просто. Отака ерунда. У них одна блатна тема, бабок хочуть збити. Та ні, платіть у суди, хай Ламборгіні їздить в суди і платить, як можна більше. Но доходить до того, що я думаю, це, Олександр, ми з вами 2 чоловіка, ми люди чоловічої статі. Я думаю, на следующий раз у нього не хватить денег, я теж песиміст судебний, але у нього не хватить вже просто денег зробити в суді, що ми з вами чоловік і жінка, розумієте? Він нам сім'ю на цьому не создасть, совершенно. Оце так я думаю. Значить,
Ну, фальши – це понятна тема. Потім от такі фейки непонятні. Вивчив 3 або 4 слова його керівник мисливського господарства і займається такою єрістю, що якби його послухали в дитячому садику, це взагалі, я не знаю. Значить, взяли по 15 сотих кусочки по району, яких з кущів. Ну, держліс, звісно, впав зразу. Там, де він пройшов, там трава не росте, ну ліс він собі рішив. А потім маленький агент сказав, що ваш бивший Ахатовєв, сказав, що хто володіє основними стаціями, то той повинен у стаціями перебування диких тварин. Та стації, міндрації, прострації, яка різниця, хто чим володіє. Хай попробує, не договорившись з людьми, що-небудь рішив. І хай маленький дасть якийсь аргумент. Привозив я документ один із Інституту екологічних проблем із Харкова. Ну там же ж сказано совершенно по-другому. Там його читати правильно треба, не виривати слова із контексту. Да, володію, да, об'єднувати, систематизувати і оптимізувати, допустимо, охотників і так далі, з метою невозникновення отаких всіх конфліктів і так далі. Ну, воно так не виходить. А якщо ні, а якщо люди не хочуть такого, і оту бумажку можна забрати собі і прибити на стінки. Ото така ситуація. Так що жодного суду ніхто не виграв. Ну, тут, звісно, не може посадова особа сразу казати, що він мене підтримує на плаву, і тому я себе веду як дікарюга. Тут существує такі там робоча група, наприклад, при губернаторі є, по вивченню там таран-даран-даран-даран мисливських діл. Ну, колись в одному суді, прочитавши одну бумагу, де вони в одному засіданні судовому, суддя сказав, а що це за робоча група, що це взагалі за угрупування, яке создано для того, щоб повідомлять, надавати якусь інформацію губернатору, вона рекомендує своїм агентствам і управлінням виконати ревізійну дію. От це нічого собі, от це номер. І тепер вони заангажировані, їм вкинули вірус, та там будуть мільйони, там буде стільки оленів, там стільки буде тих кабанів. Уже один раз наїлись, як поділили села пополам. Ото не буду казати погане слово, а ото хороші, а до мене йди, а чого ти пай не приніс? Ну і починається. Єгеря взагалі навчились розмовляти на такому язикі, що ужас один. Трупи диких животних возять в багажники своїх машин в неізвестному направлінні. Це трупи животних, які навіть не ісследовані, а ті, які ісследовані, так вони взагалі повинні уничтожатися на місці обнаруження, навіть без розговору. І вони не мають права. Держуть себе в загонках кабанів з розовими копитами, з рижими п'ятнами на боках. Це кошмар. Де в нього що? Ліцензія є. У ПАФа що? Є ліцензія на наукову чи селекційну діяльність? Нема, звісно. Так роби, що хоче. Так я товариші, хочу сказати охотникам, що у мене є знайомі люди, у яких по 40 тисяч, ну більше землі, ніж у названого пана, але вони себе так не поводять. І злі язики, коли вас нейтралізують тим, що то я десь щось ще не доотримав, то ви ж розумієте, що неправда. Є така аксіома, не получилось зразу, не получиться ніколи. Ну, там зразу, не зразу, я не знаю, про що може йти розмова, але я нічого від тіля не чекаю, розраховуватись ні з ким тим я не збираюсь. Дякую, я піду з цього світу ровно так, як прийшов і так далі. І мені їхні громихали, там, це для мене совершенно, то вони самі не знають, що вони роблять на свою голову. Я хотів сказати, що вас жде там кошмар, выйдет организованно навстречу, вот, и так дальше, и тому подобное. Значит, за свой двор, за свою семью, за свои хобби надо сражаться. Если вы не выйдете и не сгуртуетесь, ну, так как я знаю несколько коллективов, которые их достаточно уже, вот, потому что стоило было мне сказать, что загонщик мне снимал материалы для УТ-1, своїм телефоном, як розділили, там цілий м'ясокомбінат устроїли, коли там 2-3 чоловіка керівництва, голодаючих, поїхали їсти жарених фазанчиків і заодно вбили там їх більше десятка штук. Так вилилось все в те, що значить,
нейтралізують свого опонента у розмовному жанрі тим, що це він 100% щось не отримує. Ну, це така ситуація. Ну, ви ж знаєте, скільки ми общалися, до вас приїжджав, і ви знаєте, що це все видумки того демона, який оце сотрясає Україну і так далі. Так що будемо активізуватися, тепер будемо виходити в закриті режими, у нас будуть свої плани, у нього нехай будуть свої плани, якщо в нього все договорено. Я думаю, що дойде до того, що адміністративно пострадає навіть хто-нібудь той, хто йому потакає, отаке робить, отакі дикості творить у нас в області. Оце така ситуація. Хай тільки привезе кого-нібудь, що будуть там орати, що там у нас все хорошо. Приїде більше людей, які покажуть, що там ужас і кошмар. Оце така ситуація. З побажаннями найкращого до всіх. Дякую.